Доброго ранку усім, хто прокидається разом із нами. Ви дивитесь новини. О 7:30 у Бучацькому районі мисливці розпочали відстрілювати лисиць і вовків у лісі поблизу сіл Старі Петликівці і Білявинці. Про це повідомив голова районного товариства мисливців Василь Сеник. У цих селах вели карантин через скасу вовка, який напав на двох жителів, розповів виконувач обов'язків начальника Держпродспоживслужби у Бучацькому районі Володимир Стадницький. За його словами, сьогодні у 10-й годині там вакцинуватимуть домашні тварин. Вчора у Старих Петликівцях була моя колега Марія Котенко. 1 грудня о 8:15 ранку 46-річний Богдан Козира оглядав свою господарку. Ось на цьому місці на чоловіка напав вовк. Ну, я проходжу одну вже сюди. Ну, я знаю, десь, ну, до цього місця. Ну, отако я вже тут побачив. І він вже вон там біля тих вон був. І ми зійшлися поглядами з ним. І він, як знає, якусь мить. То не можу запам'ятати, якась мить він, воно мені здавалося і швидко, і дуже так ніби запам'яталося, але він дивився на мене і потім починає бігти. Я знаю, як то воно все вийшло так. Ну, але що то відро йому поможе, пустеньке, таке легеньке, грам 300-400 грам важило, що я міг тримати вовка цим відром. Лікував Богдана Козиру районний травматолог Юрій Челядін. Проведена антирабічна обробка рани, от, надано адекватне лікування, проходить антирабічну вакцинацію. За словами жителя села Білявинці, 67-річного Зіновія Лотоцького, вовк напав о 19-й годині вечора 30 листопада, коли він йшов від сусіда. Ви зразу замітили, може за 2 метри від себе, щось таке ніби собака біжить. Я зразу, а тут чую удар в груди, і він мене повалив, і почали ми такі ніби боротися. Там місток і відразу рів, і я з вовком скотився в рів. Він почав кусати пальці мені, отак тут, де чиколона, почав кусати, почав пальці дуже тріщати. Я думаю, треба рятувати пальці, такий сигнал мені прийшов. І відразу я руку запхав йому в пащу, в горло так все. І я кричив на поміч, але то вечір ніхто. Але щось вовку і то не сподобалося, що йому в пащу запхав руку. Він зірвався, побіг на прямі лісу. За словами голови районного товариства мисливців Василя Сеника, 5 грудня 10 мисливців Бучацького району почнуть відстрілювати лисиць і вовків. Це перший випадок у нас в районі, де вовк зайшов в населений пункт і напав на людину. В даний час у нас на території району вже третій рік перебуває стая вовків, і ми стараємося їх знищити, а взагалі їх, щоб вони не мігрували в нас на території району. Володимир Стадницький каже, упродовж 2 місяців карантину щеплюватимуть котів і собак 2 сіл. Карантинні обмеження накладено на 2 села, але одна сільська, Старопетлівська сільська рада. Ну, будемо проводити карантинні заходи, тривають 60 днів, 2 місяці. Будемо проводити антирабічні щеплення собак, вже мобілізована група ветеринарних лікарів, і будемо проводити дані заходи. Заходи у нас розписані не тільки для ветеринарної служби, і для інших служб. Марія Котенко, Андрій Прокопів, новини. Вчора у лікаря, який лікував жителя села Білявинці Івана Савуляка, закінчилась зміна, і наша знімальна група з ним поспілкуватись не змогла. Зазначу, за словами Богдана Козири, вовка, який його покусав, того ж ранку, 1 грудня, допомогли йому вбити сусіди. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. Зокрема, до 16-ї години у селі Новоставці Бучацького району, у селі Шимківці Збараського району, у селах Почаїв, Діброва, Мала Андруга Кременецького району і у Галущинцях Підволочиського району. До 17-ї години світла не буде у селах Бодаки і Колодне Збараського району, у селах Озерна, Білоголови і Кубзарівка Зборівського району, у Молоткові Лановецького району, у Мирному і Гнильчому Підгаєцького району,
у селах Хмелівка, Струсів і Кутузів Теребовлянського району і у селах Підгайці і Новостав Шумського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. ...429 разів за добу працівники швидкої допомоги виїжджали на виклики по області. У Тернополі – 148 разів. В основному до швидкої звертались через болі у шлунку або у серці, підвищену температуру тіла, повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці. За її словами, ця ніч була відносно спокійною, травмованих не було. Загалом вночі по місту госпіталізували 15 осіб. Сьогодні об 11 годині у Збаражі відбудеться концерт «Спогад. Разом ми сила». Його організували до Міжнародного дня волонтера, який відзначають 5 грудня. Про це нам повідомив співорганізатор концерту Володимир Голоднюк. За його словами, на дійство запросили понад 100 українських волонтерів і військових. Під час заходу демонструватимуть слайди з передової лінії фронту на сході України. Ми намагаємося завжди вшановувати і наших бійців, і ветеранів. Пам'ятаємо, шануємо, любимо їх, але ми дуже часто забуваємо про те, хто в тилу підтримує армію. Це меценати, це доброчинці і це волонтери. Тому ми хочемо зібрати всіх жителів і району, і інших районів, і навіть інших областей, які нам допомагали цих 5 років і продовжують допомагати, збирати гроші і купувати все необхідне для фронту. Хочемо для них зробити маленьке свято. Звичайно, що там буде, ми будемо демонструвати і слайди з передової, слайди з поїздок. Будемо демонструвати такий коротесенький кліп про те, як ми зустрічали наших героїв, як ми їх відправляли на фронт. Зробимо маленький такий, ніби, скажімо, домашній вечір спогадів. Нами запрошено більше 200 чоловік. Не всі підтвердили, тому що робочий день. Але ми надіємося, що десь так, в межах 150, ми збираємося зібрати. Це доброчинці, це меценати, це небайдужі люди, бо не кожен хоче, щоб там його називали меценатом. Це будуть волонтери, це будуть ветерани Збройних сил, які вже відслужили, і будуть діючі бійці, які зараз мають можливість знаходяться там у відпустці чи на полігонах, мають можливість під'їхати до нас. І на завершення традиційна інформація. За добу у Тернополі народилось 9 дітей. В обласному перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилось 4 малюків, 3 хлопчиків і 1 дівчинка, повідомила акушерка Надія Жируха. І в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилось 5 дітей, з них 3 хлопчиків і 2 дівчинки, повідомила чергова медсестра Олена Атаменюк. За словами медиків, усі малюки здорові. І на цю ранкову пору у мене все.